Що ж я вам можу розказати? Я не готувався до сьогоднішнього відео. Дивіться, прийшов, а вулики не заселені. А це точно вулики? Так, да, це не вулики. Ну, вулики в сучасному розумінні. А взагалі це колодянки. І як вони? Або дуплянки. Ну, це більш колода, бачите, і тут пише. Це інвентаризація просто, це не нічого серйозного. От такі колись були пасіки біля хатів, ну це факт. Чого пасіка? Бо пасіка, бо посічено. Ось брали оці колоди, висікали, ставили на місце, прилітали бджоли, або вже з бджолами їх висікали по-різному. І ось так жила пасіка. Це знімалося, доставався мед. Ну тут бачите, ясне діло, що бджіл немає. Доставався мед, доставався шляхом вижимання, витискання. Шляхом, коротше, разом з бджолами? Розорення бджолиної сім'ї. Вбивалася бджолина сім'я. І ми мали корисний цілющий продукт – мед. Але точно не такий, як центрофужний сьогоднішній мед. То був мед з дуплянок, то був так званий колодяний мед, дупляний мед. То мед, який насичений був дубильними речовинами, бо ось це – дуб. Коротше, я завжди дуже вам довго хотів показати свій другий точок. От він, точок на Поліссі. При цьому все збігається. Значить, цю дупляночку будемо заселяти в цьому році. Видовбана вона ще була Петром Івановичем Прокоповичем. Ця дупляночка. Значить, ця колода, бачите як, молотка треба взяти, позабивав, щоб ніхто не ліз. Тут там бджоли літають. Коротше, панове, ну якщо серйозно, то це ми зараз знайшли, зайшли в музей. Називається музей село Пирогово. Тут село музей. Хтось чув, хтось не чув. І тут є така локація. І я вам скажу, на цій локації це одна із самих таких тут багатих локацій. Питання чого? Тому що тоді на селі, на хуторах пасічники були багаті люди. І от коли була така от бурть, або така дуплянка, колода, як хочете називайте, там, де живуть бджоли, то завжди в тої людини був достаток. По тій причині, що завжди був мед. Мед – це вуглевод, всі хочуть солодкого, цукру тоді не було. Це локація церква 1700 якогось там року. І от такі от колоди теж 1000, логічно, що 1700 якогось року, бо вже 1814 плюс-мінус з'явився Петро Іванович Прокопович. Да? Ну, не помню який, не ловіть на рокові. Точно знаю, що 1861 відмінили кріпацтво. І Шевченко не дожив. А Шевченко з Прокоповичем якби товаришував. І 1820-30 якийсь там, не помню який, в селі Пальчики Петро Іванович мав пасіку. Ну, от щось приблизно похоже було. І от вчився він на таких вуликах. Саме цікаво, що використовуючи ось ці дуплянки, використовуючи спосіб, який називається наукове спостереження, це нині так називається, тоді просто це уважність, кмітливість і критичне мислення. І Петро Іванович дійшов до того, що ми можемо зробити вулик, втулковий вулик. Він був без рамок. Але от той вулик дав можливість до сучасного інтенсивного бджільництва. Бо в таких дуплянках це було екстенсивне бджільництво. Тому якось так і файно було побачити, щоб вони були заселені. Тут музей, багато людей ходить. Ми попередню локацію бачили, скромні такі колоди були. А це от прям видно, що чоловік багатий і займається професійно бджільництвом кінця 18 століття. Всіх благ. Такс. Прививати личинок – це, звісно, круто, але тих маток вже ж кудись треба дівати. Так от, у нас є бджолопакети, які нам треба було забрати. Ми зробили з бджолопакетами вже роботу. Значить, дивимося, коротше, коментуємо. Значить, бджолопакет один із от до такого от уровня доріс. Покажи, скільки ось до бджоли лазить. Да, то есть, нормально, бджолопакет файний. Но, виходячи з того, що ми тут маємо 12-рамковий вулик,
ми потім наштовхнемось на таку штуку, яка називається руїні. Для того, щоб на ту штуку не натикнутися, ми виводимо тих маток. Ну, ми виводимо трошки і продаємо, хто хоче наших маточок. І ясне діло, що ми даємо матки в свої ж вулики. І от в даному випадку, неважливо, хороша матка, не хороша. Я знаю, що тут матка сидить тогорішня, тобто попереднього року роботи. Вона в ройовий стан благо не зайшла і вже ніколи не зайде. Ми цією маточкою вже сім'ю довели до певного рівня, наростили тут, зараз порахуємо разом з вами, скільки рамок розплоду. Раз, два, це друга рамочка розплоду. Бачите, як, ну, видно, що матка не самої шикарної якості. Вона непогана, вона щось трошки ж зробила нам роботу, але на зиму вона вже сім'ю мені не наростить. А тим паче на слідущу весну. Якщо ще на зиму вдруг наростить, то на слідущій весні вона вже нічого не зробить. І в мене буде слабка сім'я. Тому моя задача зараз відшукати маточку. Тут? Ні, це бджілка. А чого вона помічена? А просто десь вона літала, пилочок взяла, коротше, там де торкнулася суцвіття, і таке буває. Тичинки. Так. Друга рамочка, бачите, це вощинка відтягнута, все гуд. Тик-тик-тик-тик-тик-такс. Йдемо далі. Йдемо далі. Сидять в мене на штанах і вентилюють. Спасіба. Потужні в мене бджоли. Так, третя рамка розплоду, четверта рамка розплоду, значить, щось тут трохи. Ну, тут засіяна рамка більш. Тут, бач, личинка. Личинка засів, ну я видивляюся маточку. Маточки ще не побачив. Нема маточки. Йдемо далі. Так. Так, тут теж рамочка засіяна, бачу. Ну теж не комірка в комірку засіяна. То і через то. Так, мені тапинок залетіла бджола. Хотіла мене там вжалити. Так. В другу сторону дивимося, маточки досі не бачу. Так. Ну це вже оця рамка вощини, яку ми давали на старті, сама перша. Бачите, звідси вже покоління розплоду вийшло. Ось долупляються бджоли. Бачите? Долупляється бджілка. Тобто вже з моменту, як ми привезли цей бджолопакет, вже одне покоління тут відпрацювало. Так. Далі, бачите, от таке буває. Це коли навощуєш по старій системі, то воно працює не так. Так. Маточки, ще не бачу. Може бути тут мічена, може бути не мічена. Ну зараз ми її по-любому побачимо. Що? Залізла. Вжалила? Не знаю. Ні, вроді ні. Ну і слава Богу. Так, десь там до Анички залізла бджола, щоб привітатися. От і маточка, ось і маточка. Ось так. Бачите, ось до маточка. Уви і ах. Маленька, працювали з тобою десь один місяць, трошки може менше. Ми з нею прощаємося. Гуманне ставлення до тварин. Но при цьому я маточок не викидаю просто так. Я збираю їх. Бачите, друга маточка. Рішили знімати відос. Я збираю їх. Чого? А зробимо приманку для роїв. Так, це в нас тут на кожній рамочці є розпліт. І в нас, виходить, і на цій рамочці є печатний розпліт. Я вже доставати не буду, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамок розплоду нам ця сім'я дала. Верніше, ця маточка. Все, ми їм дякуємо. Ми цю маточку вже забрали. Далі. Немає сенсу ставити вощину, коли немає матки. Но маточка тут буде. І ми сюди підселимо матку. Чого ми забираємо маток зараз? Тому що ми будемо давати неплідних маточок. Неплодку підсадити важче.
Але не плодочки в нас зараз є. І для того, щоб ми не додавали нуклеусів, не садили їх нуклеуси, ми зразу будемо садити в сінки. Можна через маточник, можна через неплодку. Через неплодочку вже вийдену матку. У нас маточка вийдена є вже. Ми їх вже сьогодні відібрали. Анечка, скільки ми відібрали сьогодні маточок? 23. А привила ти сьогодні? Не рахувала, Аніша. Ну пару сотень. 6 чи 5 рамок. 5 тривочних рамок. По 30. Так? Це почти 2 сотні. Ото, звісно, да. Це, звісно, Аня бомбить. Куди ми тих маток будемо дівати, да? Може хтось хоче в нас купити? Чи то не плодочку, чи то плодочку, ну то тако. То таке, ми трохи маток, відкрию вам секрет, продали. Я не скажу, що багато, але не скажу, що мало. Так, зараз ми оце діло так залишаємо. І завтра-післязавтра ми сюди дамо неплідну маточку. Просто положимо. Для того, щоб ми якимось дивом не забулися. Не забулися. Ложимось так. А, тут ще ціле утеплення є. Ну ладно, це сюди положимо. Теж сюди хай поки що ще лежить. До зими воно тут буде корисне. Так. Два. І, Анечка, твій ход. Опа. Опа. І все. І ми знаємо, що там немає маточки. Так, давай тут криємо цю сімейку. А в цій сімейці в нас знаєте що? А я вже зробив такий маневр в цій сімейці. Тут матка неплідна вже була підсаджена. Зараз подивимося. Теж, бачите? Це теж бджолопакет. Дивіться, як файно розвився. Ну, зараза. Я тут забирав в них маточку. Тут трошки рагульський вулик, так що... Так, ми цю заставну заберемо. І тут бачите рамочка, ту, що ми привезли з бджолопакетом, яка дуже сильно висока. І це трендець. Бачите? Дуже сильно висока рамка. Я не знаю, хто їх такими робив колись. Чи може Дадан, коли був молодий. Так, ми цю рамочку не можемо зараз так просто звідси вибракувати. Тому ми її тут терпимо поки що. Так, трошки дам диму, бо працюємо без рукавиць. Дивіться, це робота без рукавиць, да? Бо зараз робота йде з матками, бачите, робота без рукавиць. Капець, потім домитися тут. Так, і що ми тут будемо робити? Значить, дивіться, тут від старої матки залишився розплід печатний. Ми звідси маточку вже забрали. І зараз ми тут шукаємо маточку бистренько. Вона тут вже не мічена, молода матка. Але плідна. Має бути. Зараз ми знайдемо рамочку з розплодом. Переконаємося, що вона дійсно плідна. З засівом. Якщо вона плідна, і буде все хорошо. Але дивіться, вощенку, бачите, тягнуть. Значить, що? Правильно, більш за все маточка тут прийнята. Вощенку, бачите, тягнуть. Так, зараз ми щось тут надибаємо. Маточка тут навряд чи буде, але мало лі. Всяке буває. Тому перевіряємо. Немає маточки, не бачу. Не бачу маточки. Йдемо далі. Так, тут ця сім'я трошки зла. За шиєю. Що? У мене за шиєю. Все, її більш нема. Надіюсь. Куди вони лізуть? Та знизу тебе там. Так. Далі. Піднімаємо рамочку. Продовжуємо шукати маточку, яка тут вже повинна бути плідна. Ну, маточників я не бачу. Чашечки, звісно ж, є, але маточників я не бачу. Значить, матка тут більш за все вже плідна. Прийнята і плідна. Зараз шукаємо далі. Шукаємо.
невдячна справа, коли це треба робити таким чином. Ну, цього року так. Ну, я на ці, бачите, ось маточники якісь були закладені, бачите, вони розгризені. Бо та сама історія була, тільки тут я тримав довго, я тут днів 5 тримав сім'ю. Так, сідемо далі. Чому вони обеспокоєні, ці бджоли? Ті такі спокійні були, а ця щось бушує. Так. Так, що у нас тут далі? О, кажись, бачу засів, да? Що це кажись тільки? Так, у нас є далі. Так. Тяжко побачити, що темний сот дуже сильно. Це ще ми теж з бджолопакетом цей стільничок привезли. Не бачу маточки тут, йдемо далі. Ну тут теж тягнуть. Значить, все повинно бути добре. Що не метушаться? Так, як то кажуть, дивіться відео далі. Дізнаєтесь результат зараз, чи знайду я тут маточку чи ні. Так, сідемо. Ідемо, що далі. Так, що ви такі, блін, сьогодні неспокійні? Це вони знали, що я до них з камерою. Я до цієї сім'ї рідко з камерою підходжу. Ще не що не підходив до неї з камерою. Так, зараз я... Тяжко, в стільнику нічого не бачу. Так, дивимося далі. Так, напевно, що я матку пропустив. Ну що, панове, так як це буває в басічницькій роботі. Йдемо на другий круг?